Айне Атаяна родилася в родині художників Тетяни Яблонської і Армена Атаяна. У Хмельницький вперше завітала із своєю персональною виставкою. Розповіли заступник директора Хмельницького обласного художнього музею і мистецтвознавиця Олена Михайловська. За її словами, познайомилася із художницею у соціальних мережах. У нас в фондах музею є лише один твір 83-го року біля джерела Ольвія. І це дипломна робота пані Гаяне. Вона не знала навіть, де вона, а потім фотографії в соцмережах, і вона нашу виставку побачила і дуже зраділа, що вона знайшла свою дипломну роботу. Олена Михайловська додає, твори художниці мають чари. Ці твори, вони магічні. Магічні в тому, що вони дуже дивно працюють з часом. Вони його зупиняють, а потім відпускають. І ви йдете за ним і розумієте щось про себе. Член спілки художників України Едвард Міллер згадує, добре знав батьків Гайне Атаян. Я дружив сам з Яблонською, бо в мене в роду є Яблонський. Ми з нею зустрічались дуже часто, і вона мені казала, що я десь цей світ побачила по-іншому, коли я побачила в Європі імпресіонізм. Едвард Міллер ділиться. Цікаво було побачити інші роботи художниці, виконані в інших стилях. Але треба це вже кидати і робити ще інші стилі. Її мама знаменита у світі Яблонська, академік. Да. Так вона десь в кінці свого життя так писала, як оце вона пише, ця її дочка. То це єдине, що ми рахуємо художники, що треба не так писати, як вже мама писала. Сама Гайне Атаян каже, творить тільки те, що надихає. З моїми роботами у мене такі складні стосунки. Буває один період одна, там улюблена, другий період інша. Буває, що якусь роботу вважаю шедевром, а тоді через певний час її дістану, ні, не годиться. Відвідувачка виставки Аліна Пилипчук працює дизайнером і сама малює картини. Прийшла на виставку, аби на власні очі побачити твори і познайомитися з художницею. Напевно, що я побачила більше, ніж очікувала побачу. Я знала, що буде дуже щось гарне і ефектне, бо не могло бути інакше, якщо це Гаяне Атаян. Ось, але те, що я вживу вже дивлюсь, то набагато краще, ніж я могла собі представити. Лія Донець сама картини пише, але, каже, регулярно відвідує усі виставки в художньому музеї. Наше місто не таке велике, земля слухом повниться, я все і почула від знайомих. Картини неординарні, цікаві, такі, що примушують задуматись над минулим, над майбутнім, романтичні і надихають на спокій, рівновагу. Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.